Боєприпаси на поготові і навіть більше, ніж очікували. На 200 тисяч снарядів. Західні ЗМІ повідомляють, в рамках чеської ініціативи для України закуплять не 800 тисяч, а мільйон боєприпасів. Перші партії можуть надійти на фронт вже у квітні. На який калібр чекаємо і де партнерам вдалося розшукати такий потрібний для ЗСУ арсенал? Про все розкаже наша спецкор у Берліні Тетяна Логунова. Мільйон снарядів для України. Переговори щодо закупівлі боєприпасів для українського війська за межами ЄС уже на фінішній прямій. Принаймні так стверджує італійське видання «Кур'єре де ля Сера». Його журналісти дізналися, держави, які підтримали чеську ініціативу з придбання боєприпасів за межами ЄС, днями підписали відповідну угоду. Документ гарантує закупівлю і передачу Україні мільйона боєприпасів калібру 155 і 122 міліметри. Цю ініціативу називають чеською, бо виступив із нею президент Чехії Петер Павел. У лютому на Мюнхенській безпековій конференції він заявив, що знайшов на світових ринках дефіцитні і такі потрібні Україні снаряди. Усього 800 тисяч боєприпасів, 500 тисяч калібру 155 міліметрів і 300 тисяч калібру 122 міліметри. Мовляв, їх можна придбати просто зараз, були би гроші. Профінансувати закупівлю чеський президент просто на конференції попросив союзників. Першими погодилися Данія, Нідерланди та Канада. А за місяць список спонсорів налічував уже 20 країн. Одні заявили про свою участь та внески відкрито, інші цієї інформації не розголошували. Нідерланди вирішили зробити внесок в ініціативу Чехії та виділити на закупівлю боєприпасів для України 100 мільйонів євро. Я сподіваюся, що інші країни вчинять так само. Чеська ініціатива надзвичайно важлива. Ми підтримуємо її та візьмемо в ній участь. План такий – пошук боєприпасів скрізь, де вони наявні і доступні. Ми профінансуємо придбання 180 тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи. Ці снаряди надійдуть в Україну поетапно, починаючи з літа. А можливо і раніше. За даними італійського видання, перші партії боєприпасів Україна може отримати вже навесні, якщо точніше, у квітні. Де саме чехи знайшли снаряди для України, звісно, таємниця. Утім, відомо, що за пошук та домовленості відповідала спеціальна група, до якої входили представники щонайменше 10 чеських оборонних компаній. Ставку, як повідомляють чеські журналісти, зробили на країни глобального півдня. Діяти як Чехія, іншим європейським державам радять і військові експерти. Тобто говорити з усіма країнами, які мають в арсеналі необхідні Україні боєприпаси. Допоки Європа не наростить власні потужності з виробництва снарядів. На це і знадобиться 1-2 роки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.